Сьогодні, в День Соборності України, ми закликаємо всіх українців саме до єднання, до національної єдності. Це головне, тим більше, що зараз йде зовнішня агресія проти України, і це один із основних факторів, щоб протистояти цій агресії. Сьогодні ми тут, тому що бачимо, от скільки людей зібралося, от в цьому і наша єдність. Якщо ми будемо разом, то ми все зможемо здолати. Оцей спеціально виготовлений поштовий штампель, який діє лише один день, дасть можливість рознести цю вісточку в різні куточки нашої країни, в самі найвіддаленіші країни світу. Ті, хто 242 дні тримали оборону Донецького литовища у пам'ять про незламних кіборгів в Івано-Франківському аеропорту, зіграв військовий оркестр. Слухали концерт ті, хто очікували посадку на рейс, а окремі франківці завітали на литовище саме для того, щоб вшанувати загиблих у 2015 році захисників Донецького аеропорту. Кажуть, біль від втрати українських воїнів не минає. Це дуже важко. Серце крається, як згадаєш, що відбувається у нас в країні. Молодці хлопці, що пам'ятають своїх побратимів. Мені здається, що це будуть люди пам'ятати вічно. Не дай Бог, щоб таке повторилося. У 2015 році, коли виводили з аеропорту наші війська, то ми якраз штурмували цю шахту, ну, наш підрозділ, штурмували цю шахту і позиції біля шахти, тим самим прикриває відхід хлопців з аеропорту. Так що мені це, ну, якби отут. Музичні композиції спільно виконали Івано-Франківський оркестр Національної гвардії та Тернопільський оркестр Збройних сил України. Репертуар готували відповідний. Репертуар сьогодні буде захід звучати як концерт реквієм, тобто це буде концерт вшанування. Ця трагедія є не тільки трагедією всієї України, це є світовою трагедією, тому що в третьому тисячолітті ми мусимо боротися за незалежність і територіальну цілісність своєї країни. У такому складі військові оркестри влаштовують концерт на Франківському литовищі вже не вперше. Все для того, щоб люди пам'ятали про те, якою ціною вдається берегти мирне небо. Це впливає на ту історичну пам'ять, від якої буде залежати наше майбутнє, впливає на виховання нашої молоді, яка потім з часом буде теж, можливо, брати зброю до рук і захищати нашу батьківщину. Такі ж виступи зі схожим репертуаром цього дня лунали в аеропортах у різних куточках України. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. «22 січня Україна відзначає День Соборності. Рівно 100 років тому на Софійській площі в Києві був підписаний акт Злуки Української та Західноукраїнської Народних Республік. До святкування цієї визначної дати приєднався і Слов'янськ. Сьогодні, в День Соборності України, ми закликаємо всіх українців саме до єднання, до національної єдності. Це головне, тим більше, що зараз іде зовнішня агресія проти України, і це один із основних факторів, щоб протистояти цій агресії. Тому єднаємось, бо ми того варті. На честь свята до пам'ятників борцям за незалежність України поклали живі квіти. У церемонії взяли участь представники виконкому, правоохоронних та силових структур. Ми маємо бути єдиними для того, щоб бути сильними. Нам потрібна сильна держава, нам потрібна міцна економіка. В кінці кінців нашим дітям потрібне майбутнє. І тому я бажаю усім нам єдності, соборності у серцях. Вже традиційно в цей день віддають шану воїнам, які загинули в боях за Слов'янськ навесні 2014 року. Їх пам'ять шанували хвилиною мовчання. Саме тут військовослужбовець прапорщик Долінський 5 травня загинув. Сьогодні, в такий чудовий день, День Соборності, ми зібрались тут, щоб згадати ці події. Біля пам'ятної дошки Володимиру Рубаку до святкування Дня Соборності приєдналася і громадськість. Я закликаю всіх українців не допустити повторення трагедії. Я думаю, ми
переможемо і збудуємо міцну українську державу. На засадах тільки знати треба, на яких засадах будувати. На засадах рівності, братерства, справедливості. Нам треба подолати корупцію, яка роз'їдає зсередини не гірше російської агресії. Біля пам'ятного знаку у селищі Семенівка делегація утворила ланцюг єдності, який став символом об'єднання всіх українських земель. Ось на цих кадрах зображений найбільший і найперший живий ланцюг, який утворили українці у 1990 році між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом, як символ духовної єдності людей східних і західних земель України. За різними підрахунками, тоді ж участь у дійстві взяли до 3 мільйонів людей. Офіційно указом президента День Соборності відзначається з 1999 року. Вона наразі дуже актуальна, тому що на сході України відбуваються певні воєнні події, які, на жаль, окуповують певну територію. І я вважаю, що показати оцю єдність дуже важливо. Тобто, не дивлячись на те, що ведуться певні воєнні дії, ми все ж єдина країна. Ми є той народ, який був тоді єдиним, так і є і зараз. Студенти, активісти, представники влади, духовенство і не лише долучились до урочистих подій на Центральній площі. Серед них і волонтерка Олена Раца. На її верхньому одязі прапор України, який залишили дітки на згадку зі Сходу. Пані Олена вже не перший рік працює над проектами, які відкривають Буковину для малечі з різних регіонів. Для того, щоб розвіяти міфи щодо того, що у нас тут злі бандерівці. І з метою цією був створений такий проект, як «Діти Східної України». За ним діти зі Сходу, саме з першої лінії фронту, які перебувають постійно під обстрілами, мали в подарунок декілька днів мирного життя на нашій Західній Україні. Я прекрасно знаю, як важливо, коли Схід і Захід разом, і що таким чином ми можемо досягнути набагато більше. Наприкінці заходу студенти розгорнули прапор України і разом з усіма охочими взялись за руки, утворивши живий ланцюг. Лілія Лоленко, Ярослава Боячок, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Сторіччя Соборності України – одне із найбільших державних свят. 3 тисячі чернігівців, які представляють різні сфери діяльності, здебільшого це викладачі та студенти, із жовто-блакитними стрічками та у піднесеному настрої прийшли на Алею Героїв, аби долучитися до флешмобу, який має назву «Україна в єдності». Живий коридор розтягнувся аж до Катерининської церкви. Мешканці міста переконані, разом ми зможемо досягти успіху в нашій державі. Але для цього потрібне незламне бажання та непохитна сила. Єдина держава, гарна держава, і ми повинні жити в мирі, в злагоді. І слава нашій рідній Україні. Єдність наша в наших думках, те, що ми думаємо, як ми розуміємо. І от сьогодні ми тут, тому що бачимо, от скільки людей зібралося, от в цьому наша єдність. Якщо ми будемо разом, то ми все зможемо здолати. В душі така гордість криється за нашу країну, за наш народ, за всіх нас, за те, що в нас є світле майбутнє. Всім колективом ми сьогодні прийшли на цей флешмоб. Це дуже гарна ідея, на мою думку, тому що вона дійсно об'єднує і нагадує нам про те, що ми надзвичайно потрібні своїй країні і своєму рідному місту. Хочеться всіх привітати сьогодні з Днем Соборності України. Хочеться побажати нашим всім українцям добра, злагоди, миру, щастя і процвітання нашій країні. Щастя, єдності, крепкого здоров'я, щоб жили всі в мирі.
22 січня 1919 року було проголошено Акт Злуки. Це була одна з найважливіших подій доби Української революції 1917-1921 років. Ухвалення цього документу означало об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Зараз надзвичайно важливо створити не тільки сильну державу, а й зберегти її такою для наступних поколінь, переконаний чернігівський міський голова Владислав Атрошенко, який прийшов привітати містян та особисто долучитися до такого масового дійства. На сьогоднішній день нам треба створювати роботою, думками, об'єднанням нашим, прагненням, щоб майбутнє було саме в Україні, наших дітей, наших онуків, податками нашими, щоб ми справдили бажання багатосотрічних українців і розуміли, що друзі у нас є із Заходу, із Сходу, де завгодно, але в них є, в першу чергу, економічні, там, різні політичні бажання. І щоб ми не дали знову, за прикладом 19-го року, розірвати Україну. От в цьому контексті я і хочу, щоб ми були єдині, щоб ми працювали. Ми зараз знаходимося в місті, ми є чернігівцями. Чернігів є найстаріше місто в Україні, хоча кияни можуть трошки і не погодитися з цим. Чернігів – це пуповина Київської Русі, і Чернігів повинен своєю свідомості, своїми діями кожного, своїми стараннями на благо міста, щоб ми відродили це місто, а наше місто – це і є Україна. Всіх вітаю святом. Добра, здоров'я і віри в самих себе, в наше майбутнє і в те, що якщо ми будемо для цього докладати зусиль, все буде добре. Оркестри військово-музичного центру сухопутних військ та 8-го навчального центру Збройних сил України виконав гімн України. А чернігівці разом з хором викладачів Чернігівської школи мистецтв, який був на сцені, його заспівали від душі та від серця. Проникливо, а головне – щиро. Для нас сьогодні це історична подія. Я і мій хор викладачів міста Чернігова, ми маємо честь і бути співати сьогодні для нас, для всіх, гімн України. Ми дуже відповідально відносимось до цього, тому що ми зараз приймаємо участь в історичній реконструкції, те, що було 100 років тому. Я відчуваю сподівання, що ці 100 років недаремно буреломних прожила Україна, і що через 100 років ми все-таки усвідомили значення державності, значення об'єднання, і сьогодні тільки сильна армія і сильна економіка зможуть нашу Україну об'єднати і протистояти всім тим негараздам, які зараз зі Сходу до нас линуть. Шановні чернігівці, шановні українці, я
дійсно всіх вітаю з цим святом і бажаю, щоб оце річчя, 100-річчя, 200-річчя, 300-річчя, воно постійно святкувалося і ми були всі разом. З надією в краще та вірою в майбутнє нашої батьківщини. Саме так зустрів Чернігів 100-річчя Соборності України. Десятикілометровий живий ланцюг єднання з нагоди Дня Соборності утворили в Івано-Франківську. До символічної акції долучилося близько 15 тисяч людей. Живий ланцюг простягнувся через усе місто. На вулицях франківці із синьо-жовтою символікою бралися за руки та виконували національний гімн. Відзначити у такий спосіб 100-річчя Соборності України вийшли діти та дорослі. Зокрема, ті, хто утворювали живий ланцюг у 1990 році. У 90-му році я стояв у Гренові, де заправка на Калузькому шосе. Туди ми стояли, я не знаю, скільки, 2 чи 3 години. Це взагалі таке піднесення таке було, що то не можна передати. Це велика дата. В нашому житті нам потрібно пам'ятати, що ми українці, що ми єдина Україна від заходу до сходу, з півночі на південь. І ми повинні розуміти, що це є те, про що ми мріємо, за що боролися наші предки, за що ми сьогодні стоїмо тут, за що стояли на Майдані. Я жила в іншій державі, а зараз про цю дату не можна було говорити. І мої родичі про це говорили тільки пошепки. А на сьогодні сміло, відкрито можна сказати, що в нас одна єдина держава, нам немає що ділити. 21 січня 1990 року живий ланцюг з Івано-Франківська через Львів і до Києва організував Народний рух України. Ініціатором був Михайло Горень. Рухівці кажуть, те дійство стало важливим кроком для здобуття Україною незалежності. Нині також беруть участь у символічній акції єднання та переконані, що низку ініціатив столітньої давнини потрібно нарешті втілити у життя. В зв'язку з тим, що ми відзначаємо соту річницю акту Злуки, я гадаю, що варто усій нації та можновладцям задуматись про те, що ми не маємо по сьогоднішній день великого герба, а саме в 1919 році було вперше запропоновано великий герб, який об'єднував символи всієї України. Акт Злуки відбувся 22 січня 1919 року на Софійській площі у Києві. Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка об'єдналися у єдину соборну державу. І хоч вона проіснувала недовго, проте ця історична подія засвідчила прагнення українців до консолідації. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Річчя Соборності України – історична подія. У Тернополі свято відзначили погашенням поштовим штемпелем марок та конвертів, спеціально виготовлених до урочистої дати. Таке спецпогашення має особливе значення для філателістів, які колекціонують ювілейні марки та конверти. Оцей спеціально виготовлений поштовий штемпель, який діє лише один день, дасть можливість рознести цю вісточку в різні куточки нашої країни, самі найвіддаленіші країни світу. Дуже символічно, що в Тернополі проходить отака акція, тому що саме в Тернополі був перший акт про організацію військової організації ЗУРМО, коли підписали це. І саме в Тернополі роззброювали ці війська. Окрім цього, у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї презентували виставку перших марок України з 1918-1923 років. На Дніпропетровщині стало гарною традицією повсякчас оновлювати та будувати найважливіші комунальні заклади. Так у Нікополі з'явилася геть нова медична установа. В місті звели з нуля сучасну амбулаторію номер 11. Відтепер послугами якісної медицини користуватиметься більше 6 тисяч мешканців мікрорайону Північний. От сьогодні ми відкривали 11-ту амбулаторію, яка построєна в течение года практично на пустирі. Район Северный, так называется у нас такой район в городе Никополе, практически на пустыре. Тут раньше был мусор, кусты, козы паслись. Вот сегодня у нас есть такая амбулатория. Построена эта амбулатория и спроектирована за деньги областного бюджета. Потрачена смета этой стройки и проекта 9,5 миллионов. Плюс 1,5 миллиона было потрачено на подключение к сетям, электрическим сетям этой амбулатории и на закупку оборудования, мебель, оборудование медицинское,
то есть холодильники, все, что было необходимо. В новобудові вестимуть прийом сімейні лікарі, працюватимуть процедурні і діагностичні кабінети та навіть аптека. В амбулаторії відкрили декілька вузькопрофільних кабінетів. Зокрема, маніпуляційний, фізіотерапевтичний, діагностичний та кабінет щеплення, а також ліжка для денного стаціонару. Тут будуть працювати 3 сімейних врача. Двое из них с большим опытом работы. Один из врачей тут работает более 30 лет на этом же участке. Другая, вот семейный врач, более 20 лет. И совсем молодой специалист после интернатуры. Вот 3 семейных врача. У них есть по 2 медсестры. И они будут оказывать медицинскую помощь. Місцеві мешканці зізнаються, зазвичай вони змушені були їхати за медичною допомогою аж в середмістя Нікополя. А збудована амбулаторія, яка менше ніж за рік з'явилась на місці пустиря, нарешті вирішить цю проблему. Новий медзаклад, який обслуговує тисячі місць, відтепер може похизуватись європейським виглядом та гідним рівнем медицини. Ну, це добре, що тут построили лікарню. Тоді удобніше буде ходити ближче. Я тут недалеко живу, все нормально. Ми всі давно цього хотіли, ми всі давно цього желали. Ну, і жителі, і больні, і пацієнти всі. Ну, тому що приходилось їздити в город. Це було не завжди удобно. І зимою, і холод, і в грязь, і ну, дощ. Осінню, як завжди, що там слякать. Ждали довго, коли почали строїтися, ми не вірили до останнього, що буде тут амбулаторія, тому що як-то от в наше час все дуже серйозно. Спасибо большое, що нам відкрили, построїли здання прекрасне. Об'єктив, 27 канал. Це відео 20-річний блогер опублікував у суботу, 19 січня, на своїй сторінці у YouTube. Та за декілька днів воно набрало близько 2000 переглядів і викликало обурення серед рівнян. А втікаєш чого? Що відповісти слабо? Отаке недолуге. Оце молодець. Як міг, так себе і проявив. Ютуб-канал хлопця наповнений шаленими відеороликами. До прикладу, нещодавно хлопець заради так званого шок-контенту ліг на шпали, коли їхав потяг. Шукати відеоблогера не довелося. Хлопець сам подзвонив на гарячу лінію патрульної поліції та зізнався у скоєному. Мовляв, 3 дні тому в центрі Рівного пробігся по автомобілі правоохоронців. Після цього юнака допитували у відділку поліції. Спонтанно було. Це 16-го числа було. Десь у 2-й годині дня. А машина була пуста чи там хтось був в машині? Були. Приїхав до палацу «Україна» і тоді я побачив машину і це зробив. В поліції кажуть, юнак пояснює свої дії тим, що хоче розкрутити власний ютуб-канал. Вечором вже в міському відділі поліції він надавав слідчому пояснення з приводу цього вчинку. Відкрито кримінальне провадження за фактом хуліганства. Це стаття 296, частина 1 Кримінального кодексу України. Речник додає, найсуворіша санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Зараз вирішується питання про оголошення йому підозри та подання справ до суду.